Місто. Міста-оборники поряд з Познанням. Сьогодні неділя. І мешканців на вулиці дуже мало. Багато хто пішов з усією сім'єю в костел. Вулиця Маршалка Юзефа Пілсудського. Це вулиця, якою ми часто ходимо будний день. Зараз ми йдемо у бік Ринкової площі. Навколо будинки нової та старої споруди, магазини та магазинчики. Будемо йти та дивитися. До зустрічі, друзі, в наших нових відео на нових вулицях. До зустрічі!